Вперше у новорічну ніч народився хлопчик вагою 3,5 кілограми. Мати немовляти Олена Шмигельська каже, народила у перші 15. Чесно кажучи, я не раз про то думала, що страшно 31-го народжувати, бо я чомусь була впевнена, що будуть обстріли і боялася. Правда, в день були в підвалі і сиділи до 16-ї там з чимось. І потім я народжувала під сирену. Я народила і через 10 хвилин закінчилась повітряна тривога. Але нічого, вони нас обстрілюють, а ми народжуємо. Жінка розповіла, сина планує назвати Арсеном. Як старші люди кажуть, що війну якось завжди переважають хлопчики народжуються. І от мені здається, що то якийсь добрий знак, що перший хлопчик зразу якось після настання нового року. Олена Шмигельська каже, перед пологами встигла загадати новорічне бажання. Щоб не чути звуки сирен, не ховатися від ворожих атак, щоб діти не знали війни. О 5 годині 45 хвилин народилася дівчинка. Батько немовляти каже, лікарі прогнозували, що донька народиться на тиждень пізніше. Дата мала бути на саме Різдво, 7 числа. От, і ми вже таки почали готуватися якраз ближче до 7 числа. От знаємо, що все спокійно, але тут так 30 грудня дивимося, починається якраз процес. От, і дитина у нас з'явилася 1 січня. Я була дуже щаслива. Ми хотіли дівчинку, ми чекали на дівчинку. Я чекала на неї. Зірочка моя. В перший день Нового року в обласному перинатальному центрі народилося 5 дітей. Це на 2 немовлят більше, ніж минулого року, розповів директор центру Віктор Овчарук. В минулому році народили 1954 дитини, в цьому році 1948. Із них в нас народилося 44 двійні протягом року. Так, дуже багато, звичайно, було у нас передчасних пологів. Ми сподіваємося, що все-таки війна не повпливає на народжуваність, тому що українці повинні народжуватися, нація повинна рости. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.